Мої вітання усім, хто з нами на каналі «Сімноцвята». 21 липня і свої прекрасні 25 святкує сьогодні Яна Мадар із присілка «Глибока долина», що у Тернові. З днем народження свою дорогу любиму донечку вітають люблячі батьки з Чехії. Мила наша ріднесенька доню, як же хочеться обійняти тебе, а побажати хочеться тільки найпрекраснішого. Найщасливішої доленьки, найцінніших подаруночків від життя і жодних розчарувань. Нехай усе хороше тільки примножується, нехай поряд будуть вірні добрі люди, а Господь веде тебе безпечними і щасливими шляхами. Ти ж, наша рідна, тільки розквітай у своїй жіночій красі та вір у найкраще, бо ти у нас найкраща у світі, найкрасивіша, найдобріша, найлагідніша донечка у світі. Хочемо, щоб усе тобі легесенько вдавалося, а доля тобі завжди і у всьому щиро посміхалася. Ну а ми, твої батьки, завжди з тобою, кажуть рідні, і з любов'ю даруй донечці пісню. Кращий подарунок долі, наша доню, мила доню, щастя тут не висловиш словами. Ти нам світиш, наче сонце, як промінчик у віконце, ти надія наша, тата й мами. Ти любов, ти наша сила, наша доню, наша мила, ти найкраще, що є поміж нами. Ми живемо у цьому світі, щоб щасливі були наші діти, істина прописана роками. Донечко моя, коли на тебе дивлюсь я, мої душі всі звуки музики лунають. Донечко моя, ти моє все, душа моя, і хай Господь тебе завжди оберігає. Донечко моя, коли на тебе дивлюсь я, мої душі все тут одразу оживає. Донечко моя, ти моє все, душа моя, і хай Господь тебе завжди оберігає, оберігає. Бути поруч із тобою, милуватись кожним кроком, як красиво у життя вступаєш. І віддам я все на світі, щасливі лиш би наші діти, та чомусь так швидко підростають. Донечко моя, коли на тебе дивлюсь я, мої душі всі звуки музики лунають. Донечко моя, ти моє все, душа моя, і хай Господь тебе завжди оберігає. Донечко моя, коли на тебе душі все тут одразу оживає. Донечко моя, ти моє все, душа моя, і хай Господь тебе завжди оберігає.